то что же вы ноете? То, что вас все предали. Почему так получается, да, что правда, вот они выбирают сейчас себе даже либералы, кумиром какого-то Горбачева, который дал им свободу, и забыли абсолютно про Сахарова по-настоящему. Сахаров – это непопулярная фигура. То есть, как бы он где-то есть, но он… То есть, нет вот этого противопоставления, да, противопоставления и солидаризации с человеком, который противостоял глобальной лжи и вселенскому злу. Один, фактически. Да, ну, из, да, так, по крайней мере, не знаю, да, первым, самым заметным. Да, почему нет, не ассоциируют они себя с Валерией Ильиничной Новодворской, которая обо всем предупреждала. Да, да, конечно, вот у них сейчас кумир, да, новый, это Навальный, он жив. Но у меня есть ответ. Дай Бог ему здоровья, да. То есть это не житая имперскость, да, то есть вот для них как бы последний император умер, это снова повод всплакнуть о той хорошей империи, которая могла бы быть, вот такая пусть немножко либеральненькая, автозак, ну знаешь, расписанная этими какими-то ромашечками там, такой с дезинфектор, не дезинфектор, как этот, господи, ароматизатором внутри, чтобы как бы, ну, не так плохо пахло там, вот это ж так неудобно. Да, они мечтают об этой империи с рюшечками до сих пор, или как? Почему россияне, в том числе либералы, не почитают так Сахарова и Новодворскую, как можно было предположить, если действительно вот, ну, умом и сердцем, душой и телом за демократию, за свободу, за развал империи, за демократический мир, против войны, за независимость Украины, за все такое хорошее, против всего плохого. А что же это не ваши кумиры? Почему же у вас другие себе выбираете? А очень простой. Тут даже не надо так как-то далеко в имперскость залезать и в какие-то их там фантомные боли. Мы эту Северную Корею уже не поймем никогда. Но это не лечится. Это хирургия только поможет. Но я скажу вот что. Все гораздо проще изначально. Потому что в сравнении с Сахаровым и с Новодворской ни один из них не выдержит этого сравнения, понимаешь? Они, это как плохие футболисты, не могут почитать там хорошего, потому что им же надо быть сейчас, продавать себя как хороших футболистов, а там разница небо и земля, да? Грубо говоря, там прекрасный футболист, а это какие-то гопники с мячом, там, да, или какие-то там, не знаю, кавалер ордена Сутулова третьей степени, который там не в состоянии ничего сделать, вообще там ни по флангу пробежать, ничего. Но если им показать нормального футболиста, который попадал точно в цель, который играл честно, красиво и так, как никто, как Новодворский и как Сахаров, да, но, конечно, они тут же исчезнут на фоне, растворятся. Поэтому им ни в коем случае нельзя говорить, что Сахаров наш именно кумир и так далее, вот и Новодворский, потому что следующий вопрос, который им задам, если это ваш кумир, то почему же вы не против оккупации Крыма-то были все? Что же там, вы не вышли миллион на площадь-то, как выходили когда-то за Ельцина там и так далее, да? Если ваш кумир Новодворская, то почему, значит, Новодворская, Сахаров, почему же вы не за крымских татар, за украинцев тогда? Что же вы не страдаете? Почему же? И сразу же вопрос. Андрей Сахаров, конкретный пример, ездил на суд, по-моему, Новодворская тогда уже в тюрьме сидела, а он ездил, у него промежуток это был, там до тюрьмы, не помню, это не связанные вещи. Он ездил на суд в Омск или Новосибирск, я уж не помню, где судили Мустафу Джемилева, как бы никому неизвестного крымского паренька, который из депортации отказался служить в советской армии по принципиальным соображениям, стал диссидентом и так далее, и он поехал к нему, а Мустафа голодал 33 дня, если не память не изменяет, мировой рекорд. Он ничего не ел, его кормили через трубку, это даже показывать на себе не буду, это пытки настоящие, да. И вот Сахаров поехал к нему и сказал, написал ему записку, ему не дали свидание. «Сынок, ты нам нужен, не умирай», смысл такой был. И послушал его Мустафа Ага, тогда еще молодой парень, и потом он, когда возвращался со всех своих уже ссылок и тюрем, они с супругой, с Афинар Ханым, они были дома у Сахарова с Еленой Боннер, и понимаешь, а эти не могут себя поставить рядом с тобой, Джемилев, он же для них враг России, даже той прекрасной России будущего, которую они себе там нарисовали, прекрасный концлагерь, значит, современности и будущего и так далее. Поэтому они не могут. А мы туда своих пошлем и пусть убивают.
Пане Ігорю, я хочу вас розпитати про інформацію, яка стала публічна, доступна абсолютно всім українцям. Завдяки Михайлу Подоляку він сказав, що виявляється контрнаступ Збройних сил України відбувається не тільки на півдні, а ще й на в Харківській області і в Запорізькій. Чесно кажучи, мене ця інформація трошки змусила напрягатися, тому що я розумію, що це буде збурення суспільних настроїв. Всі будуть думати, що ми вже справді відганяємо ворога скрізь, але якщо вірити нашим військовим, то як було важко, так і лишається. І я, наскільки розумію, накопичення необхідної кількості озброєння для контрнаступальних дій в нас ще не скрізь вистачає. Чи що ви скажете про ці слова Михайла Подоляка, наскільки вони справді відповідають дійсності? Ну, дивіться, перш за все, взагалі фронт із статичного частково вже став такий більш динамічний. Коли фронт був повністю статичний, коли ми лише стримували наступ ворога, то була дуже така прикра ситуація, тому що ми фактично сиділи на статичних позиціях, і росіянам було набагато легше пристрілюватися по нам, втрапляти по нам і так далі. На сьогоднішній день, як тільки ми почали, скажімо так, певні рухи, для нас це, ну, з однієї сторони важче для солдатів, знаєте, сидіти легше, ніж рухатись, але під час обстрілів, мені здається, що ця ситуація якраз іде нам на користь. Стосовно того, що контрнаступ почався, ну, справа в тому, що контрнаступ на Харківщині почався давно, тому що порівняти позиції росіян 24-го, там 25-го, 26-го лютого, де вони заходилися, і порівняти сьогоднішні позиції, то ми бачимо, що ворога дійсно відкинули, і ці всі речі відбуваються, ну, постійно. Росіяни, навпаки ж, сьогодні, маючи певний тиск з нашої сторони на Херсонщині, намагаються самі по всьому фронту, ну, скажімо так, робити таку видимість активізації і наступу. А наші дії, звичайно, якщо вони наступають, значить ми контрнаступаємо. Ну, так воно виглядає. Ну, тим не менше, хочу що сказати, що це є позитивна зміна в динаміці, саме в тому контексті, що ми, коли рухаємося, ми менш вразливі, скажімо так, якщо ми сидимо на місці, для їхньої артилерії. Тепер стосовно кількості озброєнь і того всього, чи нам хватає, чи нам не хватає. Ще раз кажу, я як військовий, я розумію всіх своїх колег військових, ну ми дуже жадні до зброї. От скільки не дай, от я вам чесно кажу, от скільки мені не дай, я ж буду казати, що мені мало. Єдине, що, аби її тільки ще не носити всю на плечах. Бо якщо носити на плечах, то ми кажемо, що ні, що то вже хватить. От. Але, як правило, якщо серйозно, то ми говоримо зараз про системи, скажімо так, реактивні системи. Ми говоримо сьогодні про артилерію, і для того, щоб все-таки наш контрнаступ став наступом, оце просто така от різничка така невеличка, щоб ми постійно могли тиснути на ворога і знищувати його тили, нам, звісно, треба мати паритет в артилерії. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, ну, втричі нам треба, от скільки от зараз маємо, то треба ще три рази по стільки саме. Тоді ми зможемо по всій лінії фронту дійсно створювати колосальний тиск на позиції ворога, на його тили. Дивіться, наскільки була успішна ситуація, наприклад, я не хочу там забігати наперед, але взагалі, наскільки в нас набагато успішніше розвиваються події на Херсонщині, ну, я говорю слово успішніше, це в тому контексті, що ми щось все-таки віджимаємо в росіян, прориваємо якусь там першу лінію, чи там вирівнюємо свої, покращуємо свої тактичні позиції на Херсонщині. І, наприклад, наскільки нам важче на тому самому Донецькому напрямку, там, де Бахмут і так далі, тобто, де ми статично знаходимося в обороні і не маємо ще такого паритету артилерії, щоб різати, як то кажуть, росіян саме на їхніх позиціях і в їхніх тилах. Ну і головний момент, на що хочеться звернути увагу, це так звана боротьба, оця тисячі порізів, де ми постійно-постійно щось уражуємо і тим самим не даємо їм не їсти, не спати, не жити і так далі. Плюс партизани. Партизанка, вона, от ви бачите, що значить партизанка на Херсонщині, і фактично її відсутність на Донеччині. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.